18-річний Денис Лівий рік тому дізнався, що хворий на діабет. Зараз хлопець змушений носити на руці спеціальний пристрій моніторингу, який вимірює рівень цукру у крові. Кожні 5 хвилин він мені на телефон показує, який в мене зараз цукор. І завдяки цьому я вже можу реагувати на його показник, або він вищий, або нижче. І вже з цього я розумію, що мені треба робити. Якщо слідкувати за діабетом, він взагалі не спричиняє перешкод. Головне просто за цим слідкувати. І ось саме через це ми зараз на акції, бо необхідно весь час слідкувати, як я вже казав. Для цього потрібен або моніторинг, як у мене, або тест-смужки, але найкраще все ж таки моніторинг. Денис прийшов на акцію з родиною. Його мати Ольга Ліва пригадує, як дізналися про хворобу старшого сина. Дізналися рік тому, у березні він захворів, в 11 класі, перед початком ЗНО. Дізналися самі, побачили, що дитина худне, постійно п'є. Самі пішли, здали аналізи на рівень цукру і побачили, що вже цукор занадто великий, і звернулися у лікарню, і там вже нас госпіталізували. Постійно потрібен контроль за діабетом, тому постійно потрібні моніторинги, яких, на жаль, в Україні немає. Жоден моніторинг досі не сертифікований. Ми хочемо жити вільно і постійно, кожні 5 хвилин, спостерігати за тим, що відбувається з дитиною. Ініціював акцію миколаївець Олександр Мельник. Чоловік говорить, діабет – дороговартісна хвороба. Основна проблема зараз – це те, що не вистачає у нас тест-полосок, тест-смужок для вимірювання рівню цукру у крові. Нам на весь період, на весь рік нам видають лише 8 упаковок тест-смужок, а цих 8 упаковок вистачає лише на 2-3 місяці. І доводиться усім нам купувати смужки, шукати десь у аптеках, шукати в інтернеті, спілкуватися з усіма по Україні, щоб знайти десь подешевше, десь протерміновані смужки, щоб зекономити. Учасники акції мають на меті зробити фотозвернення до міської та обласної влади з проханням посприяти у рішенні проблем інсулінозалежних миколаївців. Ми запланували акцію сфотографуватися на фоні нашої стели «Я люблю Миколаїв» і зробити звернення до міської та обласної ради щодо нашої ситуації, що нам не вистачає препаратів, не вистачає фінансування нашої не організації, наших людей, не вистачає інсуліну. Долучилася до фотосесії родина Зюляєвих. У трирічної Катрусі 2 роки тому виявили діабет. Ольга Зюляєва розповіла, як хвороба змінила їхній спосіб життя. Другий рік вже в такому положенні, що нам потрібно постійно займатися цим контролем сахара, постійно контролювати її поведінку, її спосіб життя повністю змінився. Треба контролювати те, що вона їсть, як вона бігає, як часто там, що там серед ночі з цим цукром, постійно міряти, їздити, забирати інсуліни з лікарень, поліклініки, постійно проходити ці дослідження. Для того, щоб розвивався повноцінно ріст діабетик, потрібно не тільки інсулін, який держава видає безкоштовно поки що, але потрібні тест-полоски для контролю рівня цукру, глюкометри, потрібні оці проколювачі для пальців, потрібні змінні ланцети для пальців. Це все ми закупляємо за свій кошт. Учасники акції сфотографувалися на фоні фотозони «Я люблю Миколаїв». Планують змонтувати фотопрезентацію та надіслати її зі зверненням до місцевої та обласної влади, а згодом до президента України. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.